Міграційна служба, щоб вівторок і п'ятницю зробила цими днями, коли студенти могли безперешкодно прийти здати документи на ID-картки. Тому що цей зараз новий ажіотаж, який з'являється вже саме з цього питання з абітурієнтами, ми не хочемо, щоб камінь знову попав в такий круговорот, який вже був після прийняття безвізу з цими паспортами.